На Луганщині вирує масштабна пожежа на лінії фронту. Українські військові вчора через пожежні навіть змушені були залишити кілька своїх позицій, а лінії фронту тримати мобільними резервними групами. Один військовослужбовець упродовж дня загинув. Чи вдалося українським захисникам повернутися на свої позиції, дізнавався Олександр Загородний. Луганщина у вогні. Уже вигоріли сотні гектарів. Пожежники кажуть, гасити лісові пожежі дуже складно. Гасити їх на лінії фронту ще й дуже небезпечно. Там у тилу працюють десятки пожежних автомобілів, а тут на лінії фронту пожежу намагаються загасити військові. Насправді, там за моєю спиною, зараз через крізь дим не видно слов'яно-сербськ, тобто позиції бойовиків зовсім поряд. Поки вогонь вирував у полі, не можна було нічого зробити, і міни не давали нам нічого зробити. Вони взривалися. Зразу після того люди були повернуті на позиції і зайняли оборону, так як все було, і приступили до ліквідації наслідків. Ну і не обійшлося без втрат. Один військовослужбовець намагався врятувати зброю, набої та амуніцію. Він заскочив у бліндаж, в якому задихнувся і зрештою просто згорів. Царство небесне йому. Це справжній герой. Погоріло серйозно. Але хлопці всі молодці, справилися з, як то кажуть, задачами своїми, як і командир ставив. На кількох позиціях у військових згоріли бліндажі, обгоріли шанці, але, знаєте, настрій у них залишається бойовий. Хлопці намагаються жартувати, кажуть, головне, набої і провіант вони врятували. Любі друзі, товариші, висилайте нам, будь ласка, для відбудови бліндажів цвяхи, завіси, але пихайте їх великі-великі куски сала. Ми будемо дуже вам вдячні. А це називається «Ми йдемо на пролом». Зараз військові, звісно, що знищать кілька сотень маленьких деревцят, але врятують десятки гектарів площі. Ну і головне, врятують наш ВОП, щоб він просто не згорів. Основне завдання, щоб вогонь не перекинувся на бліндажі, ротні, взводні опорні пункти. Маленький вилазь. У дірці не поможе. Пішли. Не пихти. Спрогнозувати хоча б приблизно, коли загасять цю пожежу, не візьметься, очевидно, ніхто. Просто зараз на Луганщині дують дуже сильні вітри. Буквально хвилину тому тут лише тліло. І тепер подивіться, який вогонь. З Луганської області Олександр Загородний, Данило Лисенко, Спецкор 2+2.